Цьогорічна зима запам'ятається прикарпатцям великими хуртовинами та снігопадами. Науковці вже кілька тижнів б'ють на сполох. Значна кількість снігу може спричинити весняні паводки. Гідрологи ж заспокоюють – панікувати не варто. Однак до можливої стихії треба підготуватися. Це чергове засідання обласної комісії з надзвичайних ситуацій. Перше питання порядку денного – готовність області до весняних паводків 2010 року. Цьогорічні запаси снігу перевищують норму у кілька разів. Велику небезпеку на річках становлять льодоходи, кажуть спеціалісти, за умови, якщо різко потепліє. Можливе підвищення, якщо температурний режим буде трошки вищий, тобто сніготаяння буде інтенсивніше тоді і вскриття річок буде набагато швидше, і одне із основних – це буде пропуск льодоходу. Захищати мости у разі паводків будуть представники Дорожньої служби області. Якщо лід становитиме загрозу, його підриватимуть, кажуть дорожники. Такі роботи вони проводили ще 10 років тому. Небезпека полягається в тому, що через опори, які знаходяться під мостами, вони затримають той прохід льоду і буде велике накопичення, може затоплювати населені пункти. В зоні небезпеки можуть опинитися сотні населених пунктів. Рятувальники майже щодня проводять навчання, озброюються необхідною технікою. В аварійно-рятувальному загоні працюють піротехніки, водолази і навіть психологи. Для потерпілих створили пересувний пункт обігріву. У нас як людей, так і техніки достатньо. В цілодобовому режимі у нас знаходиться 240 чоловік особового складу, 63 одиниці техніки. При таких масштабних ситуаціях, звичайно, ми не можемо в кожний населений пункт забезпечити особовим складом і технікою. І тому дуже актуально стоїть питання роботи з місцевими органами самоврядування. З цим погоджуються й представники обласної влади. Велику відповідальність, кажуть чиновники, несуть і представники місцевих громад. Тут роботи вистачає всім. Навіть обласні служби, вони не можуть повністю перекрити всю область. Тому сільський голова знає, де в нього є якийсь потічок загрозливий, селищний голова, міський. Всі служби повинні працювати злагоджено. Разом з тим, чиновники запевняють, ситуація під контролем і панікувати не варто. Щодня спеціалісти вимірюють рівень води в річках області. Вище норми він поки що не піднявся.